Можу би я розказала вам такий фрагмент зі свого, значить, зі свого досвіду, власне, співпраці з Олею Пасічник. Доведу, як відомо, до справи. Я з нею спілкувалася у 92-му року, ми разом вчилися на подипломному стажі, вона на вокальному, я на органному. І перші концерти були, власне, в Польщі, це було 20-річчя святкування, власне, хору «Журавлі». Вона співала українську музику, «Ой, піду я в Чехор», «Сопрано», «Клавіатура», вже вона відомо співала. А пізніше ця співпраця десь там продовжилася, вона трошки нервозувалася цією бароковою музикою. І почала спілкуватися з тими, власне, музикантами, які війшли в цю стилістику. В 94-му році вона до мене звернулася і сказала: «Наталя, мусиш мені допомогти». Я кажу: «Ну, в чому? Дуже радо. Я хочу їхати на конкурс». «Добре. Який конкурс?» «Конкурс в Голландії, але конкурс, який має дві категорії – оперна і кантатна оратурія». І ви знаєте, цей досвід, він був величезний для мене. Я її підготувала. Ми з нею випрацювали 12 арій. Там був Генрих, Моцарт, Бах. Це дуже трудно для фортепіано. Ми мали концерт, потім я з нею поїхала на цей конкурс. Хоча я знала, що я там грати не буду, тому що конкурс вимагав, що тільки вокалісти приїжджають, і є до нього приділені їхні концертмейстери. Або там піаністи. Але мені було страшно цікаво. Ми з нею мали концерт в Бельгії, оспівали цю програму. І потім я з цікавістю пішла, власне, на ті слухати тих піаністів, тих вокалістів, але особливо тих піаністів. Це був шок. Для мене, для піаністки, це був шок. Бо ви знаєте, вони були так перфекційні. Вони грали, вони відкривали, закривали, вони допасовувалися до голосу кожного. Там було багато учасників, але це була власне такою категорія кантатного оратурника. Вони переграли ці всі труднющі партії, які є в перекладі з оркестрових на фортепіано. Вони грали їх перфекційно, щось не скорочували, страшно ритмічно грали, страшно. Вони допасовувалися до кожного виконавця ідеально. Ну, я, напевно, не знаю, чи була аж так ближче тоді, до них, напевно, дорівняти. Це були перфекційні піаністи. Оля дуже добре, вона взагалі ансамблістка дуже добра. Вона пройшла перший етап, потім ми з нею зробили, і, власне, хочу затриматися, потім ми зробили, там була обов'язковий твір, написаний голландським композитором спеціально для конкурсу. Він був як у конкурсі. Це була пісня. Ми випрацювали цю пісню, і вона властиво цією піснею і захопила журі. Вона пройшла перший тур, другий тур і на третій. І там були тільки дві нагороди, перша і друга. І вона отримала другу. Це була її перша міжнародна нагорода. І тоді преса написала: «Приїхав український соловець». Ну, для мене це все було дуже, знаєте, емоційно. Я багато років дістала, отримала знання, тільки слухавши взагалі цей конкурс. Ну, от, власне, ну, Пасічник – це високий голос. Це була тоді колоратура, вона потім його розширила. Ви знаєте, слухавши цих піаністів, як вони грали і допасовувалися до голосу, особливо високого голосу, то думаю, що в них основний мотив, як би був, це, власне, не стільки показувати, якби, звучання фортепіано, скільки допасовуватися до нього ритмічно. Бо високий голос він сам веде. Він має досить сильну амплітуду вібрації. І тоді оцей дуже добре появляється такий цікавий баланс між фортепіано і голосом. Воно не зливається.
Бо інакше є з низьким голосом, інакше середньо, а інакше є власне з таким високим, таким класним, більше до колоратури. Так що я би тут пропонувала, пізніше ще вернуся до ліпасівських, ми займали і до концертів, і останньою українська програма була, довго співала, співали Джагор, ну, в неї це було конкурс. Пізніше поїхала вже на цю другу нагороду, але брала вже тільки на концертах, вона вже пізніше виступала тільки зі своєю сестрою. Коли ми з нею знову зустрілися в 2016 році на концерті, вона задзвонила до мене і сказала: Наталя, знову мусиш мені допомогти. За тиждень маю концерт, моя сестра захворіла, зламала палець, не можу мені акомпанювати, а концерти дуже ваховий, перемішні. В Народному домі концерт до сторіччя першого виступу Соломії Кушельницької. Це подія для Перемишля була, і вони це робили на все місто, виступ Соломії Кушельницької в Народному домі. Я кажу, що за кілька, скільки репетицій ми там маємо? Та ти це все грала. Кажу, не знаю, чи я це все грала, але в кожному разі, скільки ми маємо? А я їду ще на концерт, який зі своїм тріо. Ну, дві буде, може, напевно, може Макс. Ну, то добре, дві, хай три. Ну. Ми приїхали, і вона співала, була в дуже добрій формі там. Так що, власне, така вже остання. А цей час вона співала зі своєю сестрою. І коли мій чоловік послухав, ми зробили запис цього концерту, і коли чоловік послухав цей запис, то ж добре було, що після стільки років, знаєш, ти її забагато слухаєш, ти подивися, як грає її сестра. Вона грає своє, а ця співає своє. А так, розумієте, якось було не цікаво. Десь, ну, я якби хочу показати приклад, що і яка є співпраця з високим голосом. Оце високий голос, так, він має досить велику амплітуду, він може по-різному його можна інтерпретувати. Ви граєте, от я сьогодні, так як я вас зараз слухала, то я вас слухала, окремо вас слухала. Розумієте, ви дуже добре граєте свою партію. І все вас гарно звучало, і цей другий штраф, так? Це був гарний, і такий м'який вийшов у цій номерації, дуже гарний. Але золото було цінно. Я не знаю, хто туди акомпанювали, але ну тут треба було пошукати. Я якби тут дала таку пропозицію моєї співпраці з високим голосом, з колоратурою, але це треба було справді.